практика. Значить, ще той сервер наш ставиться. Тестовий, значить, SSH, бачите сюди, три команди, які ви маєте знати. SSH, SCP і SFTP. Так? Тобто, я думаю, що ви ними частково вже користувались. Значить, ми в протоколі SSH виділяємо дві частини. Це SSH клієнт, SSH сервер, тобто SSH демон, так? О, значить, для того, щоб ви могли підключитись до віддаленої машини, у вас має бути обов'язково демон. Підкреслюю, в Linux консолі, на Mac, на Windows вона буде називатись SSH. Є також Android клієнти, які ви можете використовувати, ну, відповідно, зможете працювати також з SSH сервером в будь-якому випадку. Єдиний такий важливий ключовий момент, що в SSH сервері потрібно включати SFTP функцію, щоб вона могла працювати. Значить, автентифікація в SSH можлива за паролем, за публічними приватними ключами, host-based автентифікація. Відповідно, у вас є таких три варіанти автентифікації. Якщо коротко, по паролю ви вже, думаю, більшість з вас користувались. Публічні приватні ключі ви вже також, думаю, ну, хтось використовував, хтось ні. Ну і host-based автентифікацію, можливо, що ви не використовували. Це коли ви на рівні хостів дозволяєте доступ цілого хосту. Значить, відповідно, про паспорт автентифікації, думаю, вам це досить таки очевидна схема. В нас є SSH, у нас є SSHD, і ви з вашої машини підключаєтеся до якоїсь цієї машини. Для цього ми набираємо команду SSH, потім набираємо ім'я хосту. Ну, в принципі, як правило, ви користуєтесь трошки розширенішим варіантом, коли ви набираєте SSH, потім набираєте ім'я, так, користувача, і потім набираємо з вами, власне, хост, до якого ми з вами підключаємось. Ну, зокрема, у вас воно дуже часто буде виглядати ось таким от чином. Тобто ви набираєте SSH, так, потім набираєте Андрій, потім ми з вами набираємо, так, я таки зараз тут ще запущу один, так, з'єднання, ну хай буде так, SSH. Так, зараз підключаюся ще по одному. Так, перепрошую. Значить, зараз ще підключаю, щоб можна було вам показувати. Так. Щоб ми могли підключитись реально до віддаленої машини. Просто вона буде в нас доступна через... Так... Я просто зараз ввожу автентифікаційні дані, щоб вони у вас не були записані в нас на відео, тому я не хочу зараз його показувати. Так, отже, я залогінився в систему, так, і тепер ми з вами будемо логінитись в цю віддалену, на цю віддалену машину. Значить, ну давайте спробуємо залогінитись. Так, в нас буде 10.20.10.145. От, я логінюсь туди. Тут зараз я логінюся без паролю. Бачите, я не вводив зовсім паролю, жодного паролю, так? Це була безпарольна автентифікація, але приблизно отакий от в нас синтаксис. Тобто команда SSH, ім'я користувача, собачка, потім IP-адреса або доменне ім'я, якщо у вас є DNS-розв'язка. Або якщо у вас в файлі ATC-хост, прописаний цей хост як власне хост. Тут підкреслюю, якщо б у вас був ще альтернативний порт, ви його також можете тут задати. І ще важлива така особливість, якщо ви не задаєте користувача, то по замовчуванню ви будете заходити з тим користувачем, на якому, під якого ви працюєте. Тобто, якщо я, наприклад, на цій машині є Андрій, так, то автоматично воно буде підставляти вам цього користувача, якого ви сюди задали. От такий от важливий момент. Тепер далі, якщо говорити про автентифікацію на основі ключів, ми маємо з вами згенерувати спочатку ключики, так? Генеруємо ці ключі, SSH keygen, робимо це такою командою. І ми з вами маємо після такої виконання такої команди, в нас з'явиться ось такий от в нас, ну це
по дефолту, так? Ви, до речі, можете, ну, ви, напевно, знаєте, можливо, не знаєте, але якщо ви працюєте, то здебільшого, коли ви будете формувати свої файлики, то ви їх будете, ну, я зараз ssh-kgen, так? Потім ми говоримо F, ну я тут скажу назву файлика. Давайте в папочці tmp. Давайте створю папочку. Tmp дір якусь зроблю. Значить, ssh-kgen. Так, ми кажемо тип TRSA, наприклад, алгоритм. Так. Потім кажемо, що в нас має бути. Ще можна вказати розмір файлу. Зараз його не задаю. Розмір ключа він може бути там, як правило, по дефолту, по-моєму, 2048 байт, може бути 4096. Ну і здебільшого 4096 вам буде, в принципі, достатньо, але 2048 вам буде також цілком достатньо. Ой-ой-ой, зараз перепрошую. Трішечки ні. Воно питається, чи я хочу переписувати. Ні, я не хочу переписувати, тому я здам таку опцію, яка буде називатись так нам. My RSA. Отже, я говорю F, опція мінус F означає, що це я генерую цей файл і буде його така назва. Я не ввожу жодного паролю. Можете вводити, я його наразі не ввожу. Якщо ми отримали таку картинку, це означає, що в нас генерувався файлик, який от буде власне називатися myrsa, myrsa.pub. Значить, давайте подивимося, який вміст цих файликів. myrsa, так, видно його, так, і в нас відповідно є myrsa.pub. Ось так він виглядає. Так, от ми з вами маємо отаку от, отаких от два файлики. Зразу підкреслюю, що оцей файлик ви маєте зберігати в таємниці. Оцей приватний ключ ви зберігаєте в таємниці. Публічний є, в принципі, загальнодоступний файл. Тому, коли ви працюєте по протоколу SSH, вас мають бути певні права доступу. Я не знаю, про наскільки тут. Ага, от що вам було видно. Значить, як бачите, коли сформувався myRSA, а це є приватний ключ, на нього права доступу зразу read-write тільки для власника. Всі інші мінуси мають. Публічний ключ має read-write для власника, всі інші користувачі мають тільки read. Якщо ви зміните цей ключ на можливість читати іншим користувачам, то в такому випадку SSH вас просто не запуститься і скаже, що ви використовуєте неправильне налаштування прав доступу до файликів з приватними ключами. Тобто маєте собі це на увазі. Також термін ще один, який маємо пам'ятати, що в нас відповідно ці ключі будуть називатися в нас identity дуже часто, і тому, власне, пам'ятайте, що якщо ви читаєте документацію по SSH, то слово identity дуже часто буде вас асоціюватися, власне, з цими от вашими identity. Оце, будь ласка, собі запам'ятайте. Тепер йдемо, значить, наша система ще встановлюється, значить, ми йдемо далі. Згенерували два ключики. Ну, по замовчуванню вони називаються IDRSA і IDRSA-PUB. Якщо ви задасте опцію мінус F, що зробив щойно я, то ви сформуєте з відповідними назвами ці файлики. І в тому каталозі, якому ви хочете. По замовчуванню вони будуть в домашньому каталозі, крапочка SSH і оцих два файлики. Значить, далі ви маєте зберігати їх в секреті, що я щойно говорив про права доступу і вам показав. Далі. А публічні ключі ви можете давати, шарити як завгодно. Значить, ви, наприклад, що берете? Ваш комп'ютер. Інший комп'ютер, берете ваш ключ публічний і дописуєте його в цей файл. Тобто на іншому комп'ютері в папочці .ssh файлику authorized keys вас має з'явитися вмісто цього файлику, який я вам щойно показував. Тобто вас мало би з'явитись, ви додаєте туди ось такий от вміст такого файлику. Ось. Ви додали вміст такого файлику, після чого вас буде можливість залогінитись на цю машину без паролю. Тобто, коли ви наберете наступний раз, так як я щойно заходив, SSH ім'я тої машини, то ви зможете залогінитись, не вводячи жодного паролю. Що доволі зручно, а також можете робити інші операції по SSH без введення паролю, що також є доволі таки зручно. Тепер далі. Що ще можу вам сказати?
Тепер йдемо на наступне. Говоримо з вами. Так, у мене тут. Гаразд. Значить, ми зайшли на іншу систему. Як бачите, тут видно в логіні Box 1. Значить, тепер що таке Host-Based Authentication? Це коли вам не потрібно жодних user credentials, тобто ні паспортів, ні ключів, а ви просто забезпечуєте Trust-Based on Hostname і User ID. Причому User ID в обох системах має бути однакова. Тобто User ID на обох системах мають бути однакові. За замовчуванням вона є відключена. Але що маємо розуміти? Якщо у вас мають бути User ID на обох машинах однакові, то дуже часто для того, щоб воно у вас працювало, вам потрібно буде вводити в те, що я розказував вам попереднього разу, в домен всі ці ваші машини. Тобто вам доведеться це робити, ну, ваші всі користувачі мають бути тоді в одному домені. Тому тільки тоді у вас на всіх машинах будуть ці ID-шки. Так от, базові речі, які ми маємо пам'ятати. Значить, що стосується сервера, ми налаштовуємо з вами файл, який називається SSHD.config. Він знаходиться в папочці ATC. Я говорю зараз про Unix-систему. Якщо ви працюєте на Mac, то у вас вона буде в папочці opt-local-atc SSH. Значить, SSHD.config. Чому SSHD.config? Тому що це SSHD, це SSH-демон, його конфігурація. Тобто тут ми налаштовуємо сервер, підкреслюю. Значить, далі ми маємо з вами загальні налаштування system-wide SSH-config. Так? Якщо говоримо про конкретного користувача, то налаштовуємо їх в директорії в папочці SSH-config. Значить, ну давайте візьмемо з вами і подивимось, що ж собою являють такі налаштування, тому що це не є якась таємниця, тому я спокійно вам оце продемонструю на даній машині. Значить, в нас з вами є ATC SSH. Так, от у нас є SSHD config. І ми можемо з вами його переглядати. Тут є досить багато параметрів. Як бачите, конфігурується цей файл дуже просто. Вам треба всього-навсього взяти і розкоментувати ту чи іншу стрічку. Хочете використати, наприклад, не 22-й порт за замовчуванням, а якийсь другий. Наприклад, 2222. Берете і пишете сюди цей порт. Чи розуміє більшість з вас, для чого міняти порт на нестандартний? Саму проблему розумієте, навіщо, наприклад, в SSH іноді вам потрібно міняти порт на нестандартний порт? Абсолютно правильно, тому що більшість ботів, які ламають, шукають ваші системи, вони, власне, і є орієнтовані на те, щоб знаходити цей порт і підключатись до нього. Так, значить, тут зрозуміло, так, відповідно, ви ставите нестандартний порт, і здебільшого вони не сканують, тому що сканувати всі порти, які у вас є на машині, для брутфорсера є дуже довго і дуже важко. А відповідно, ви засканували порт, потім запустили програму, таку, яка називається Hydra, наприклад, можете пошукати. Вона дозволяє, власне, вам брутфорсити паролі по різних таких найбазовіших сервісах, типу Telnet. Ну, до речі, Telnet собі вже можете на нашому занятті записати собі десь, ну, або запам'ятати. Telnet є потенційно небезпечним протоколом, тому що всі дані, які передаються, є не шифровані. І ви будь-яким сніфером, Wireshark або чимось подібним можете їх спокійно перехоплювати і читати. Тільки SSH і ніщо не інше. Значить, далі ви можете задавати певний кастомний конфігураційний файл для вашого SSH-у. Тобто вам цього ніхто не заважає робити. Бачите, SSH-F і конфігураційний файл кастомний. От який ви хочете. SSH-F велике, підкреслюю, велике. Про нашу автентифікацію, Secure Logins, що ми маємо тут? Значить, логін як виглядає в нас, так, типовий. Якщо ми маємо без імені, що я говорив вам, так, то відповідно логінитись дефолтним іменем. Далі, якщо у вас не дефолтний порт, тобто, якщо ви, наприклад, з'єднуєтеся з 2222 портом, то ви напишете мінус P і номер цього порту. Я спеціально зараз не навожу таких систем, які в мене є доступні, ну, а вони в мене є, тому щоб ви, ну, скажімо так, на відео цього не було видно. Тепер далі, у нас є
варіант також просто виконати певну команду, коли ми набираємо SSH, певний хост, а потім певна команда. Приклад типовий тут у вас є. Як на віддаленому хості виконати певну команду? Тобто, отака от важлива і корисна інформація. Далі в нас SSH має такі так звані агенти, які дозволяють вам робити ще одну цікаву схему. Якщо ви автентифікуєтесь на ось цій машині і хочете зайти ще на ось цю, так, ну у вас тут потрібний пароль ввести його, так? Ввели пароль. Тут також вводимо пароль на дві машини. Спочатку на оцю, потім на оцю. Заходимо сюди. Сюди. Знову ж таки, вводимо двічі пароль. Якщо хочете не вводити другий раз пароль, то робите в дуже простий спосіб це. Ви берете і використовуєте так звані агенти. Для цього, щоб використати агент, вам потрібно скористатись для того, щоб скористатись агентом, вам потрібно зробити. Ну, додати варіант 1 authorized keys, оцей публічний ключик, про що я вже говорив вам. До речі, ще питання важливе, яким чином додати в authorized keys ключик. Ну, я зараз вам покажу, оскільки наша система є встановлена, то щоб ви могли працювати з нею, я вам зараз це також покажу і продемонструю. Значить, так, поїхали. Значить, давайте, є в нас система. От, встановлений CentOS. Я заходжу під користувачем root. Я поставив тут дуже цікавий пароль одиничка. Де там? О, одиничка. Пароль дуже складний, і ви самі знаєте з досвіду першої пари, що на курсі з інформаційної безпеки це взагалі погана практика показувати такий пароль, але оскільки це віртуальна машина і мені її, в принципі, не шкода, ми спокійно його використовуємо, зато мало набирати і швидко. Далі ми маємо з вами першу задачку, яку ми зробимо. Ми перейдемо під іншого користувача. Значить, давайте зробимо для початку можливість заходити під користувачем, виконувати команду sudo звичайному користувачу. По-перше, давайте подивимося, які в нас є користувачі в системі. Звичайні користувачі, я маю на увазі. І цей звичайний користувач у нас називається CentOS. Ідентифікатор його є 1000-1000. Бачите, ідентифікатор його користувача, ідентифікатор групи 1000-1000. От в кінці, саме останнє, якщо бачите в цьому файлику, CentOS. 1000-1000. Значить, я беру і відкриваю файлик, який називається sudoers. Є такий файл, який дозволяє виконувати команду sudo, тобто з-під непривілейованого користувача, привілейовані її виконувати певні. І дозволює йому також безпарольний вхід. Для цього я розкоментовую таку стрічку. Є така група will. Бачите? Група will. Відсоток will. Ось я тут якраз курсором веду. No password all. А оцю стрічку я зараз закоментовую. Таким чином ми з вами внесли зміни в цей файлик і дозволили всім користувачам, які входять в групу will, виконувати команду sudo. Що я роблю зараз? Значить, я спочатку дозволив їм no password. Бачите опція? No password. Тобто пароль набирати не треба. Набрали sudo ім'я певної команди і пароль не вводимо. Далі я дивлюся на файлик ATC Group. Тут ми бачимо групи всі. І бачимо, знаходимо групу, яка називається Will. Давайте знайдемо цю групу. О, ось ця група в нас є. Тут ми беремо і дописуємо користувача, який називається CentOS. Ну, CentOS від назви операційної системи. Тобто в нас користувач CentOS вже є в групі Will. Для чого це потрібно, я вам потім пізніше поясню. Значить, і що ми робимо з вами? Тепер ми набираємо, ну це є, бачите, ID. Користувач root. Бачите, ідентифікатор його нулик. Тепер давайте перейду на інший термінал, Alt F2. І набираю CentOS. Пароль в нього одиничка була. Так, CentOS. Пароль одиничка.
Невже я щось поміняв? Так, якщо поміняв, то значить зараз ми йому поміняємо пароль password CentOS. New password 1. Ще раз password 1. Так, тепер пробуємо ще разок. Заходимо CentOS. Пароль 1. Є, зайшли ми. Тепер зверніть увагу, якщо я хочу зайти під юзера root з-під користувача CentOS, я просто набираю sudo -i. І я, бачите, вже є хто? Я є root. І всі команди, які я виконую, я можу виконувати з-під рута. Це доволі потрібно, якщо погано видно. Я зараз зайду на цю машину по SSH, і ви будете, думаю, бачити краще. Давайте я попробую це зробити. Тут просто я не можу змасштабувати scale mod. Зараз я попробую, спробую це зробити, щоб було видно вам. Зараз. О, бачите, є таке видно трохи. Є. Тобто, щоб ви бачили, що зараз я перейшов, зайшов, залогінився під користувачем, набрав sudo -i, who am I, це вже став рутом, так, вийшов. Значить, тепер я що роблю? SSH -key kgen -t rsa. Та, власне, заняття так і має бути. І ми з вами формуємо ключики. Бачите? Ми сформували перший ключик. От в нас вже є ключик. Тепер, коли я переходжу в директорію SSH, я знаходжу тут два файлики. Зверніть увагу ще раз. Формував це командою SSH kgen -t rsa. Видно вам, так? Цілком. Тепер, після того, як я сформував ці файлики, оцей хост, до речі, в мене має IP-адресу. Давайте подивимося, яка IP-адреса. 10.245.62.66. Користувач CentOS. І це є віртуальній машині. Тепер я беру, запускаю з своєї машини, з хост машини. Ось, ви бачите. Так, я виходжу з віддаленої машини. Значить, і тепер давайте подивимося, пінг 10.245.62.66. Ми є на цій машині, так? Потім я набираю SSH. Набираю CentOS, потім набираю 10, 245, 62, 66. Заходжу. Воно питає, довіряєш ти цьому фінгерпринту з тої машини? Я кажу так. Набираю CentOS, пароль 1, так, я зайшов на ту машину. Так, я і на тій машині. Ну, видно. Можу набрати sudo -i, я вже став рутом. От, я вже є з-під рута. Працюю. Тепер далі я хочу не вводити туди пароль. Я набираю команду, яка називається SSH copy ID CentOS 10 20 10 10 245 62 66. Роблю таку дію, набираю пароль один раз, так? Воно мені каже, що ключ такий-то доданий, так? І тепер я пробую зробити отаку команду. Так, але перепрошую, ще трішечки також не так. Зараз ми спробуємо. Значить, ключик то я туди скопіював, але на тій машині. Давайте глянемо зразу на ту машину, що в ній тут сталося після такої дії. В нас з'явився файлик, який називається authorized keys. Бачите? Є в нас такий файлик. Ось він в нас тут є. От в нас є такий файлик. От в нас він є. В нас з'явився цей файлик. Значить, тепер я попробую на цій машині. Давайте попробуємо також ще таке зробити. SSH -i. Ну, хай буде, зробимо таким чином. Опція -i. Добре. Також негарно. Негарний варіант був. О, воно мене туди пустило.
Значить, пояснюю, завдяки чому воно мене пустило. Давайте ще трошечки тут магії було. Значить, оскільки в мене є ключів дуже багато там в папочці SSH під різні системи, то я, ну, воно по замовченню взяло там один з останніх, я так розумію. Якщо ви хочете, то ви можете логінитись туди, вказуючи ваш так званий identity, тобто приватний ключ. Оце є приватний ключ. От він в мене є. Просто файл собі так от називається. От так от називається файлик. Називати можете його своїми іменами, без жодних проблем. Навіть давайте попробуємо зробити так. Ми з вами... Ну хай буде. От такий от файлик, і ми з вами зайшли. Ще раз кажу, там в презентації цього нема. SSH-i, а може і є. Ім'я цього файлику, підкреслюю, це приватний ключ. Ключ приватний. І це є хост, на який ви коннектитесь. От в нас він є вже. Тепер далі. Якщо ви хочете, ви можете також зробити ще одну цікаву особливість. Можете ще одне зробити, доволі цікаве. Це ви можете взяти і... От зайшли ви так туди. Ну або попробували. Значить, заходимо. Ви також можете, ну давайте так, рухаємося по теорії спочатку. Що в нас йде по теорії далі? По теорії далі в нас йде... Так. Значить, можливість входу на інші машини, так, authorized keys. У нас поки що одна машина, ми ще другої не налаштовували. Я просто її не склонував ще. І ми можемо з вами заходити і в такий спосіб. Бачите, тобто два рази вводити логін, пароль. Водночас ніхто не заважає вам використовувати так звані агенти, які дозволяють вам форвардити ключі. Для цього вам треба просто використати А. Бачите, ключ мінус А. Тоді у вас буде використаний агент, який дозволить вам прокидати, так би мовити, ці ключі. Але ваші ключики публічні мають бути в папочці, ну, файлику authorized keys. Тобто вас вміст цього файлику має містити ці ключі. Тобто оце треба пам'ятати, знати, розуміти. Далі в нас, ну бачите, як відбувається вхід. От такий от спосіб. Тобто форвардяться ці ключики. І тепер далі. Якщо ви хочете робити форвардінг, то є ще одна опція, яка називається, ну, власне, мінус А. Мінус А маленьке буде turn off forwarding for SSH session. Буде виключати. Хочете його задати на постійній основі, можете вказати файлику ssh-config forward agent yes. Оце є форвардінг на постійній основі. Тепер далі. В нас ще є дуже корисна опція. Ну, тут, до речі, SSH option. Можете вказувати forward агента, який її використовуєте. Дозволити використання агенту можна використовувати no. Ось. Що ще важливого тут варто, ну, знати, говорити і розуміти? Значить, в нас є, власне, є деякі речі, які треба пам'ятати завжди і використовувати, тому ми зараз будемо говорити про так званий everyday usage, так? Коли ви заходите на SSH машини віддалено, дуже часто, відповідно, вам бажано би зменшити кількість копіювання тих всіх ключів і щоб воно все працювало. Як це все зробити, так? Ви робите якісь деплої, тобто програмне забезпечення десь завантажуєте, копіюєте файлики, знову ж таки ситуація та сама. Тому вам потрібно ще деякі важливі речі для себе навчитись робити. І відповідно, знову ж таки, копіювати також не забуваємо, що все рівно ви зобов'язані створити копії authorized keys. Тобто це завжди ви робите. І тепер дуже важлива, на мою думку, особливість, можливість, яка називається port forwarding. Підкреслюю, port forwarding. Що це таке і як воно працює? У вас є приватна мережа, або навіть не приватна мережа, у вас є якийсь локальний хост, наприклад, в Амазоні. Ви на ньому піднімаєте MySQL,
На ньому піднімаєте, припустимо, веб-сервер Apache, і MySQL дивиться тільки на цей хост. І у вас там, наприклад, якийсь WordPress запущений. Що ви будете робити? Ну, ви назовні не хочете давати доступ до цієї машини. По SSH ви туди заходите, адмініструєте, а назовні доступ не даєте. Що тоді, ну, що ви робите взагалі, як це виглядає? Як туди? Чи можна прокинути порт до MySQL назовні? Як з ним з'єднуватися? Значить, для цього вам потрібно, ну, тут публічна, не публічна адреса, тут же значення може грати, може не грати роль. От, ви можете, власне, прокидати цей порт, і цей хрестик, власне, у вас буде відсутній. Для цього ми користуємося такою командою SSH, потім велика літера L, потім іде той порт, який ми викидаємо назовні, так? Прокидаємо, тобто як по ньому можна з'єднатися. Потім ми маємо ім'я тої машини, а потім іде той порт, який є всередині. Ось, і таким чином ви з'єднуєтеся з цією машиною. Давайте ми зараз подивимося це на практиці, як це зробити. Це буде найцікавіше, на мою думку. Значить, давайте я зараз візьму на цій машині в нас, перейду в режим sudo -i, так? І зроблю наступне. Виконаю команду yum-update, так? Не знаю, правда, скільки воно це буде виконувати, цю операцію. Сподіваюся, що відносно швидко. Ну, от не знаю, тут чи воно, якщо воно ще це все ставити буде, ну, але 56 пакетів, це відносно небагато. Значить, ми зараз з вами спробуємо поставити тут якийсь сервіс всередині цієї машини, яку ми щойно розгорнули. Можливо, це буде, наприклад, ну, якийсь сервіс, наприклад, це буде MySQL. Давайте це буде дійсно MySQL, так як я навів приклад. Це буде, власне, наш MySQL. Зараз ми встановимо MySQL і прокинемо порт до нього. І ви зможете заходити в SQL-систему. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. 111 пакетів, це буде трошки задовго. Так, щось я над цим питанням не подумав. Гаразд, тоді йдемо ще раз на теорію, бо це буде трішки задовго. Давайте тоді підключуся до іншого свого хоста. Це буде, напевно, краще. Значить, давайте я підключуся до хосту, який називається в мене трошки інакше. Який там в мене. Підключимось сюди на цей хост. Так. І зараз також я тут спробую на цьому хості встановити. Тут, правда, в мене на цьому хості треба трішечки. Так. І зараз подивимося, чи є в нас тут MySQL. Так, в нас тут є MySQL запущений. Бачите, зараз навіть подивимося, чи він справді тут є локально запущений. Команда nmap, хто не знає, це є сканер портів локальний. Так, MySQL в нас тут є запущений. Зараз спеціально відкриваю отут консоль. Кажу MySQL -user. Ох, який тільки там user в тому MySQL. Дай Боже пам'яті. Зараз спробуємо так залогінитись. Так. Потім скажемо, що в нас є хост 10 20 10 145. Можемо законектитись чи ні. Зараз подивимось. Порт 3306. Пасворд. Ага. Так, база даних MySQL, чи воно це буде розуміти, зараз подивимося. Так само. Те саме. Так.
Ну, не знаю, зараз знімати пароль на цьому MySQL буде, можливо, трошки задовго. Хоча, в принципі, можна і зняти. Можна і зняти той пароль. Ну, давайте знімемо пароль тоді. Це, в принципі, не буде дуже довго тривати. Зупиняємо MySQL. Так. Зупиняємо MySQL. Потім. Так, зупинили MySQL, потім відключили роботу з таблицями. Так, зараз дивимося, чи він працює, чи ні, той MySQL. А, він не працює таки той MySQL. Давайте я зроблю таку річ. Щоб було в нас два термінали. Значить, виконуємо команду зупинки сервера. Ну, верніше, перепрошую, запущення в режимі його. Зараз подивимося, чи він працює таки. Воно каже, що не працює. Так. Ні, воно не може. Значить, зараз тут у нас є ще якісь особливості роботи цього самого MySQL нашого. А, перепрошую, нам, по-моєму, треба зайти під користувача MySQL, наскільки я пам'ятаю. А, і це не виходить йому. Так, ну, значить, зараз пароль в швидкому режимі, я не знаю, чи я зніму вам. Здалось би його зняти, ну, але конкретно на Ubuntu, на Debian, не знаю, як це робиться, зараз на Ubuntu цього не зроблю. Гаразд. Давайте ще раз запитаємося. Зараз ми це попробуємо ще раз повторити. Подивимось тут. Значить, воно каже, що нам треба зробити каталог ось такий. Потім треба change oven на той каталог зробити. Чекайте, можна вже поставила система, я щось так. Ні, то буде довго. Потім запустити там же ж. О, запустився. Добре, бачите, воно просто хотіло каталог. Далі ми кажемо, коли він запустився, MySQL user root MySQL. Ми залогінились. Потім кажемо. Ось таке. Так. Потім кажемо йому flush privilege. Так. Потім кажемо, що ми можемо ще пароль ось так поміняти. Власне, міняємо цей пароль. Так, щоб він такий був відносно у нас красивіший. Flash privileges, так, зфлашнули привілеї,
Вийшли з терміналу. Так. Потім сказали тут серверу, подякували за плідну працю і співпрацю з ним. Значить, треба буде його попросити зупинитись. І MySQLD save. Але дивимося ще раз. Зупинився він у нас. А, ні. Зараз дивимось. Та, зупинений. А тепер давайте попробуємо залогінитись на нього знову ж таки. Може не варто було. Зараз ми... Давайте su-l Андрій. Так, mysql-user-root-p. Так, -host localhost -port 3306. Пароль. Перевіряємо, що воно працює. Та немає ж тобі. А, стоп, я ж його не запустив. Старт MySQL. Запустили. Давайте ще перевіримо, що він запустився. Так, він запустився. Тепер пробуємо під'єднатись. Є, під'єднались, так? Тобто MySQL у нас працює. Що я роблю тепер? Тепер я беру і роблю прокидку порту. Значить, давайте, це є з цієї машини, так? Давайте спробую, чи можу я на цю машину підключитися по 3306 порту. Так, база даних MySQL, хост порт заданий. Так, пробуємо. Так, не можемо. Значить, пробуємо просканувати оцей хост. Чи буде в нас назовні порт той, про який ми зараз говоримо. Зараз ми побачимо, чи є доступний цей порт 3306. Так, бачимо, що порту цього немає. Тому я беру на оцій машині, на ось цій машині, користуюсь тою командою, яка тут була в нас написана, так, ssh-l, 3306, виведемо його на, наприклад, 4 трійки. Так, тобто набираємо ssh-l, ssh-l, так, що у нас там далі має бути? Номер, який ми порту викидаємо назовні, так. Потім кажемо, що це є 127.0.0.1. Кажемо, що це буде порт 3306. Так. Так. І що ми робимо далі? Далі ми маємо вказати той хост, на який, з якого теоретично ми мали би ще підключатися. Так. Для цього ми говоримо. Так, для цього ми кажемо, що ми. А, тільки перепрошую, не на цьому хості, а на своєму хості я маю це зробити. Також неправильно вам говорю. Оцей хост, з якого я не можу підключитися. Бачите, оцей хост, з якого я не міг підключитися. От він є. Я маю вказати тут. Маю вказати тут, під ким я автентифікуюсь, так? OS. Прошу, там не CentOS, а там де Андрій. Хост 10, 20, 10, 145. Так. І по суті в нас. Оце воно і є. Так виглядає. Тобто, дивіться, порт, який викидаємо назовні, хост,
порт на тій машині, а це як ми логінимося на ту машину, щоб прокинути цей SSH, щоб SSH-ем це прокинути. Виконую таку дію. На консоль мені нічого. Так, воно все-таки зробило SSH. Ага. Тоді перепрошую, ми ще маємо зробити одну дію. Ми маємо ще зробити одну дію. Мінус N. Перепрошую, там ще є опція мінус N. І запускаємо його. Запускаємо. Тепер пробуємо ще раз на цьому хості мому, так, на оцій машині, виконати команду ось оцю. Тільки вже я тепер буду конектитись на 127.0.0.1, так, на свою машину, і порт в мене 4.3. Давайте попробуємо. Пароль. Так. І тепер зверніть увагу. Я вже є на базі даних машини ось цієї. Тобто, підкреслю, якщо ви зайдете ось тут, в цю, бачите, отут ми зайдемо з вами в MySQL. Так. І ми скажемо create database SE5, 3.5, так просто, то відповідно, то ми будемо з вами мати SE555. Видно, що це є ця база. Тепер ми кажемо тут точно ту саму команду show databases, і видно, що ми працюємо на тій самій машині SE555. Так.